Час новин у марафоні. Головна на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Ворожі дрони знову кружляли над Україною. У частині області через це 60-ї вечора оголосили повітряну тривогу. У повітряних силах повідомили. Російські безпілотники фіксували у небі над Київською, Вінницькою, Черкаською, Кіровоградською, Дніпропетровською, Миколаївською, Одеською, Херсонською, Сумською, Чернігівською та Полтавською областями. Влада Київщина повідомляла про роботу ППО. Скільки було дронів та чи всі їх збила наша протиповітряна оборона, повідомлять пізніше. Одна людина загинула, ще 7 поранені внаслідок ракетної атаки на Одещині. Напередодні надвечір росіяни вгатили по цивільній припортовій інфраструктурі балістикою. Пошкоджені портові споруди та адміністративні приміщення. До 7 збільшилася кількість жертв ракетного удару по Дніпру в середу. Напередодні в лікарні від травм померло 2 жінки. У лікарнях міста після російської комбінованої атаки досі перебувають за 2 десятки поранених. В одному з медзакладів залишається 3 найтяжчих потерпілих. У пацієнтів переломи, ампутації та важкі наслідки тривалого стискання. Загалом від тієї атаки постраждало 58 людей. 60-річного дніпрянина Володимира до однієї з лікарень Дніпра доправили першим з місця російських ударів у середу. Чоловік каже, той ранок пам'ятає в подробицях. Він якраз прямував на роботу. Іде людина на роботу. Тривога до найближчого укриття. Ну, а це був переход, підземний переход. Ну, трохи не добіг до самого низу. Приліти почалися, скільки точно, не скажу, не пам'ятаю. Володимира вразило в ноги. Каже, зумів навіть самостійно перев'язати одну, але цілком кров не вдалося зупинити. Перетягнув ногу ременем, тим, що був на мене. Ну і тут підбігли люди, допомагали викликати швидку. Напам вирішилися, хоча вже 60+. От. Тільки трохи спливав. З карети швидкої чоловіка одразу повезли в операційну. Щораз зовсім інше. Був дуже блідий, вас завозили, а кров вилася за вами. Володимир втратив багато крові. Спершу була надія зберегти одну нижню кінцівку, але обидві ноги були надто ушкоджені. У нього просто були вивернуті ноги на 180 градусів, кісточки розбиті на багато частин. І коли хірурги пішли на операцію, вони побачили, що зберегти кінцівок вже не вдасться. З різними ушкодженнями у реанімації перебувають 2 важкопоранені жінки – 49 та 72 років. Вони усі перенесли складні операції, дехто вже 3. 2 врятувати не вдалося. Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення. І вчора наші фахівці до 2 години ночі рятували жіночку, але, на жаль, не вдалося. Володимир, попри важкі ампутації, каже, медик серед усіх постраждалих найлегший. Лікарі дають позитивний прогноз на одужання та подальшу реабілітацію. Чоловік уже приймає відвідувачів. Якщо не вважати відрізаних ніг, то добре. Співробітники до мене сьогодні вже допустили їх, приїде родичі з Миколаєва. Загалом від цієї атаки на один із районів Дніпра постраждало 57 людей. Загинули 7. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Одна людина загинула і 8 поранені через російські удари напередодні по Новогродівській громаді на Донеччині. Область окупанти крили вогнем із дронів і реактивних установок «Ураган», повідомили в ОВА. У завітному дроном убили 55-річну жінку. Усі 8 поранених у Новогродівці. Місто загарбники обстрілювали кількома хвилями. Спершу FPV-дроном поцілили у 2-поверхівку. Згодом вдарили по середмістю «Ураганами». Пошкодили 3 багатоповерхівки, 2 автоадмінбудівлі та кав'ярню. Усіх постраждалих, серед яких 4 дітей, госпіталізували.
15 місяців вони боронили країну на найгарячіших напрямках фронту і тепер набираються сил. Сота Волинська бригада не втратила жодної позиції і знищила сотні одиниць ворожої техніки та живої сили. Нині бригада, яка показала свій сталевий характер, на відновленні, але постійно тренуються, аби ще краще вдосконалити свої навички. Як відбувається бойове злагодження, показали нашій Катерині Курбановій. Так шляхом жеребкування бійці обирають, хто буде наступати, а хто оборонятися, озброюються і займають позиції. Розпочинається штурм. В небі рояться безпілотники. Та саме в таких умовах військовики боронять свої позиції на передовій і не шкодують вибухових подарунків окупантам. Ми сюди можемо причепити 1,5 кілограми боєприпасу. Летить в одну сторону. Подарок несемо в сусідній країні. Неподалік до штурму готується наступний підрозділ. Командир роти Олександр вперше на фронт потрапив у 18. Після 3 років війни, отримавши поранення, повернувся до цивільного життя. Та повномасштабне вторгнення змусило знову піти на фронт. Спочатку на Лиманський напрямок. Тримали ми оборону, не на метр не відступили. Були у нас активні штурмові дії, противник нас штурмував, але хлопці, браві козаки, відсіч дали. Потім нас передислокували на Очеретяне, Покровський напрямок. Нині, каже, там дуже гаряче. Це каби, це ще по 500 кілограм. І плюс перед штурмовими діями постійно дуже щільно працює 120-й міномет, артпідготовка йде така щільна. Штурм сам відбивати вже набагато легше. Нині бригада на відновленні після 15 місяців бойових дій на найгарячіших напрямках фронту. Та перепочинок був нетривалим. Військовики знову тренуються. Завдяки такій тактичній грі підрозділи вдосконалюють свої навички. Звісно, що це, що ви робили, це ідеальні умови. Звісно, що ви, можливо, навіть не підійдете, щоб штурмувати ту позицію, тому що вас воювати набагато раніше. Я хотів побачити, як командир штурмової групи буде керувати кожним солдатом. Саме ця бригада, яка на 90% складається з добровольців, на початку Великої війни в складі сил тероборони пильнувала кордон з Білоруссю, а тоді стала на захист східних рубежів. Командування каже, за майже 1,5 роки вони не втратили жодної позиції. Постріл! На сході показали свій сталевий характер, і тепер це окрема механізована бригада. Тож тут створюють нові підрозділи і отримують потужну техніку, серед якої танки та ось такі німецькі БМП «Мардери». Міни підтримує і навіть ударних дронів, якщо попадають. Швидкість розвиває до 65 кілометрів по ґрунтовці. До бригади доєднуються і новобранці, аби набратися досвіду поруч з досвідченими бійцями. Товар Збройних сил йдуть бити ворога, йдуть боротися за Україну, йдуть боротися за майбутнє своїх дітей. І насправді от в нашій бригаді людина будь-якої цивільної спеціальності може знайти своє місце. Бійці кажуть, захищатимуть країну з усіх сил, бо іншого шляху для тих, хто хоче жити в незалежній країні, немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Сьогодні графіки відключення електрики діятимуть цілодобово. У разі змін енергетики про це повідомлять. Тож, усіх закликають раціонально використовувати електроенергію. Зараз на екрані ви бачите карту, яка демонструє рівень споживання у регіонах на цей момент. У червоній зоні, де споживання занадто активне, Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Хмельницька, Сумська, Харківська, Житомирська, Київська та Черкаська області. Звертаємося до жителів цих регіонів. Будь ласка, вимкніть усі потужні прилади. Сама столиця і решта області у жовтій зоні. Тут споживання наближається до критичного. Тож енергетики радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.